На заході України штормове попередження. У Карпатах сніголавинна небезпека. Закарпаття засипає снігом. За ніч намело до 20 сантиметрів. У горах сніжить і досі. Синоптики оголосили штормове попередження. І прогнозують налипання мокрого снігу та ожеледицю на усіх дорогах. На високогір'ї є велика небезпека сходження снігових лавин. Рятувальники закликають туристів не виходити зараз у гори. Нині там сильна хурделиця і дуже погана видимість. Проїзд через усі чотири гірські перевали та дороги держав одного значення є. Вночі траси чистили і на Івано-Франківщині. Там сильний вітер та ожеледиця. Головні дороги області та перевали проїзні, утім кількість ДТП зростає. Засніжило Тернопільщину. У містах з'явилася ще одна загроза. Через відлигу в день і заморозки вночі на будинках ростуть крижані бурулі.